Знайти кохання і саме ту людину, яка дана тобі долею – складне завдання. Саме про це перша збірка поезій «Невідома» студента філологічного факультету Сергія Коломійця. Хто ж вона, ця невідома? Це спроєктований образ, образ власне тієї людини, яку автор, в принципі, шукає протягом життя ради того, щоб просто бути щасливим. Це просто та людина, яку я дуже довго шукав. У збірці 43 вірші інтимної лірики. Книга складається з 4 розділів, які названі за ключовими вершами. «Щось станеться», «Спустошення», «Ми зустрінемось», «Невідома». Сергій власноруч змакетував видання та підібрав ілюстрації. По-перше, що видати книгу дійсно може кожен, якщо це комусь потрібно. По-друге, в принципі, чому, власне, не займатися цим? Це найяскравіший примір того, що, в принципі, людина знайшла те, чим вона бажає займатися, знайшла себе. Основна ідея збірки – відобразити переживання людини. Книга засвідчила переламний момент в житті автора – розлучення і пошук кохання. Пошуки завершені, невідома має свій матеріальний вияв. У нас з нашою дівчиною сьогодні вже місяць, як ми разом. Звісно, допомагали Сергію та надихали на творчість його друзі-одногрупники. Студент Кайдан – автор фото, які надали обличчя книзі, в захваті від поезії юнака. Один із моїх любимих стихов із цієї книги – «Плацкарті» називається. Цей стих дуже близько мені, тому що я накаталась в поїздах, у мене були відносини на розстоянні, тому я вибрала саме цю поезію. Лише трохи сумно. Їхати 7 годин до Києва цієї ночі квітня. У вікнах темнота ледь-ледь помітна, шепоче щось до нервових клітин. Примарне небо полонить свідомість, китається вогонь на старих рейках. Принить душа, як спогад цього дня. У нього талант є, стихи дійсно цепляють за душу. І, як би сказати, в них есть что-то такое, чего нет у других поэтов, даже которых современных и которые были более ранее. Сподіваємось, цей талант буде розвиватись і надалі. Що стосується майбутнього, скажуть його читачі, скаже саме майбутнє. Час наш нам покаже, наскільки він залишиться в пам'яті, залишиться взагалі серед мистецького сузір'я нашої області і України. Але в будь-якому разі це гідна спроба. Так дивно, що у сердечних глибинах я закоханий не у людину, а в образ її, прототипу, котрого ніколи не бачив. Як дивно буде захопленим той, хто серце зриває посеред ночі. На жаль, порожнина не вб'є порожнина. Засинає туман, разом з ним, десь там, сотнях миль за вікном, ніжно падає в сон, моя невідома.